Більше місяця села Ключарки не вивозять сміття, про що ми неодноразово розповідали у попередніх випусках новин. Нагадаємо, там нібито знайшли біологічні відходи, і саме через них вивіз припинили. Результатів експертизи досі немає. Жителі села перекривали виїзд сміттєвозів компанії «АВЕ». За словами людей, на мітингу їм колишній начальник муніципальної міліції, а тепер уже радник міського голови В'ячеслав Роман та депутат Мукачівської міської ради від єдиного центру Роберт Іванчук пообіцяли, що сміття вивезуть до п'ятниці 7 вересня. Проте цього не сталося. Роберт Іванчо ці слова жителів спростовує. Голова села заявила, Ключарки, заявила на вашому телеканалі в телефонній розмові, що я особисто як депутат міської ради та радник міського голови В'ячеслав Роман дали обіцянку, що в якийсь період часу буде вивезено сміття. Вона ввела, дана сільська голова, я, на жаль, не знаю, як її фамілія, вона ввела в оману даних коментарів. Ні я, як депутат міської ради, ні радник міського голови В'ячеслав Роман не давали. Більше того, ми не маємо таких повноважень давати оцінку, відповідати за підприємство, яке діє на території міста Мукачево. Присутність свою на мітингу пояснює тим, що представляє округ, на території якого знаходиться підприємство АВЕ. Втім, це твердження депутата Мукачівської міської ради Зоряна Павлик категорично спростовує. І заявляє, все-таки депутат Роберт Іванчо та радник Мукачівського міського голови В'ячеслав Роман обіцяли їм владнати питання з вивозом сміття. Вийшли перед людьми, пообіцяли людям, що все ж таки відновлять вивіз сміття, обіцяли, що до п'ятниці все вирішиться, але як на сьогоднішній час ми бачимо, що обіцянки, як завжди, для нашої, як кажуть, для наших посадовців, та є звична справа, обіцяти нічого не робити. Тому обіцянки ніякі не складалися, і громадян просто обманули. І все. Пан Іванчо та пан Роман рішили, що громаді можна так от брехати, і все, показали свою сторону медалі. Нагадаємо, зранку 3 вересня жителі села Ключарки заблокували виїзд транспорту з підприємства АВЕ. До таких мір вони вдалися після того, як їм протягом місяця підприємство не вивозить сміття. Неофіційно жителі села вважають тиском на них через небажання приєднуватися до міста.